Весна прийшла духм'яна та п'янка. Такої теплої весни ще не бувало. А ворог, як ніколи, лютував. Страждань людських йому було замало. Все зеленіє, зацвіли сади. В таку прекрасну пору жити й жити. Краса не тішить наших ворогів. Їм нашій смерті хочеться радіти. Брехнею очі Богу затулив, потворний галас лине з рота. На землі Київської Русі москальська зариться піхота. Жалю немає в їхніх головах, що словоблуддям отруїли. По їхніх вогняних стопах лишаються задимлені могили. Вони не люблять тяжко працювати, краси не бачать, від горілки очманіли. Крім головного, в їхній мові слова «блять» у школі їх нічому не навчили. Все, що не можуть вкрасти, розіб'ють, понівечать, дощенту знищать, хоча не вміють добре воювати, в орді численні сотні тисяч. Від жаху стогне зморена земля, і сивий бог мерщій сховав за хмари, щоб зупинити орків іздаля, придумає для них надійну кару. Благаємо, панотець, поспіши, згадай, як влучно учинив з Гоморою, в подяку ми не станемо грішить, тому хто збреше, буде соромно. Нарешті виліземо ми із пітлі, міста засяють, збагатіють села, і люди на відродженій землі щасливі будуть, ситі та веселі.